У Горлівці, де на початку 60-х мешкав Василь Стус, оці експонати збирали та зберігали ентузіасти. У Донецькій обласній бібліотеці їм забезпечать гідне утримання. В цьому переконані співробітники закладу. Та для цього довелося потіснити музей Тараса Шевченка. Ну, я давав таке завдання, що все-таки підготовити в Крупське нормальне, достойне приміщення, щоб він сюди переїхав. Василь Стус мешкав у Сталіно, як колись називався Донецьк, з дворічного віку. Закінчив педагогічний інститут, теперішній філфак Національного університету. І тому саме музей Василя Стуса на Донеччині буде свідчити про те, що тут Василь Стус формувався як поет, як громадянин. Звідси, коли він поїхав до аспірантури в Києві на навчання, то, відповідно, він вже поїхав цілком сформованим громадянином, патріотом і, можна сказати, вже поетом. Всього у музеї 400 експонатів, окрім особистих речей – листи, світлини, документи. Один з найбільш зворушливих експонатів нашої колекції – це фотографія Василя Стуса, яка знаходилась на його могилі під час переховування. На перший погляд може здатися, що вона трішки брудна, але насправді це калину, яку його шанувальники, котрі прийшли на перепоховання, клали на його могилу. Тобто це сліди, можна так сказати, вшанування Василя Стуса. Ну, я думаю, що к юбілею, ну, може бути, через місяць ми зможемо взагалі-то відкрити, а в январі, коли буде 75-літній юбілей Василя Стуса, він буде працювати в повну силу. Збирання експонатів триває. Співробітникам музею не завадить допомога у збиранні матеріалів про поета Стуса.